Россия экспортирует терроризм. Такое заявление на заседании Кабмина сделал премьер Арсений Яценюк. Он обвинил Россию в поддержке диверсионных групп, орудующих на востоке Украины. По словам главы украинского правительства, российские военные провели в эти дни несколько антитеррористических операций на Кавказе. При этом Москва осуждает действия украинских военных на Донбассе. Российское керівництво протягом останніх декількох тижнів мовчить з приводу того, що їхні розвідувально-диверсійні сили разом з місцевими терористами, з автоматами стріляють і вбивають українських військовослужбовців і мирних громадян. А коли Україна почала захищати своїх громадян, то це виявляється не боротьба з тероризмом. А це, на думку Росії, виявляється придушення протестів.